як завжди, в позитивному настрої, з актуальними темами і вже готуємося до нового року. І ти знаєш, дуже прекрасно, що зараз буде у нас ранкова гостя, тому що я зараз не хочу з тобою спілкуватися через твою зірочку і через мою зірочку. Тому дуже вчасно завітала до нас Валерія Немировська, власниця інтернет-магазину, і сьогодні вона розкаже нам, як правильно обирати ялиночки. Доброго ранку! Доброго ранку! Давайте розпочнемо взагалі з того, що зараз період масовий, коли всі починають обирати ялинку. А ми маємо декілька варіантів, щоб одразу розібратися, що це за ялинка, штучна, натуральна, яку краще обирати. Будемо на екрані виводити картинки і спробуємо їх коментувати. Так. Добре? В першу чергу, я б хотів би запитати, яка у нас ялиночка ось тут? У вас дуже гарна лита ялинка. Лита. Це що означає лита? Це означає, що всі гілочки виливаються з м'якого харчового пластику. Тобто вона абсолютно безпечна там для діток, для дому, для родини. Ці ялинки максимально схожі на живі ялинки. Вони навіть на дотик схожі на живі ялинки. І це одні з найкращих ялинок, які от зараз бувають. О, клас! Ми, тобто, в тренді, в актуальності. Ну що ж, тоді давайте спробуємо далі переглянути, які є ще ялиночки, і спробуємо з ними розібратися. Так, і ось перша ялинка у нас... Це засніжені ялинки. Засніжені ялинки бувають як литі, так і виготовлені з плівки ПВХ. Це такий матеріал, який нагадує, знаєте, новорічний дощик, такий м'якенький на дотик. До речі, засніжені ялинки, вони взагалі дуже красиві. Цей сніг не опадає, але такими ламками такого снігу красиво покриває всю зелену ялинку. А вони популярні чи така собі популярність у ньому? Ні, чому? Дуже люблять їх декоратори. Вони дуже гарно виглядають в готелях, в ресторанах. В принципі, виглядають вони вже дуже фантастично. Так, у нас є наступна претендентка на свою відзнаку, а можливо навіть якесь побажання. Так. Так, а дивіться, а це вже інші ялинки. Це ялинки, в яких є гілочки, як жилки ПВХ. Це, знаєте, як у сосни, такі широкі гілочки, вони трошки колючі. І також всередину додаються гілочки, наприклад, з плівки ПВХ. Тобто це не лита ялинка. Але вона буде доволі густа, дуже пухнаста, за рахунок того, що в неї соснові гілочки. А це типу якось поєднується, правильно? Я бачу, такі гілочки, є інші гілочки. Так, це буде, наприклад, іти довга така гілка, і буде комбінація гілочок як сосни, так і, наприклад, гілочок ялинкових. Це для того, щоб був об'єм, і при цьому ялинка виглядала, ну, по-своєму неповторно. Це якщо Олеся мене запитає, яку ти ялинку хочеш, я скажу і таку, і краще брати цю, так? Давайте наступну претендентку на новорічне свято. А це ялиночка, дивіться, це от якраз матеріал плівка ПВХ. Це не лита ялинка, це матеріал, який дуже м'якенький на дотик, але при цьому він виглядає дуже гарно. Єдине, що ялинки з плівки ПВХ не такі довговічні, на жаль, як ці ялинки. Ні, не довговічні. Mm-hmm. Тому все-таки перевагу краще видавати литим ялиночкам. А скільки десь термін придатності такої ялинки? Ялиночки з плівки ПВХ в середньому 7-8 років, 10. Є варіанти, коли у людей 20 років ця ялинка, це важливо, як дбати про ялинку. Тобто будь-яка ялинка може прослужити і 20 років, головне правильне і належне зберігання і дбайливе ставлення. Угу. Так, дивимося, вже наступна. Ух ти, це наче з світом вже якимось. Так, дивіться, це в кінці на кожній гілочці розташований глітер. Тобто вона якби не фарбована, а такі... Кульки? Ні, як блискавки. Да. Ух ти. Здалека вона здається мені як жива, як будь-то справжня. Ну, ялинки штучні, зараз всі виглядають майже як справжні. Навіть не майже. А от скажіть, будь ласка, взагалі, якщо обирати ялинку, наприклад, серед уже чотирьох наших претенденток на перемогу, які краще віддати перевагу? Це цікаве питання. Мабуть, це залежить від якихось особистих, яка вам візуально більш подобається. Адже треба запам'ятати, що у кожної ялинки є свої діаметри, тобто є широкі ялинки, є, наприклад, вущі ялинки. Відповідно, ще також треба враховувати, яке у вас приміщення, висота стелі, і доволі прозаїчні питання. Ось дивіться, це про засніжену ялинку запитання. Ви кажете, що воно не сипеться, про те, якщо є маленькі діти, чи це не шкідливо буде? Ні, для діток це не шкідливо. Але, як правило, в оселі краще обирати все-таки не засніжені ялинки.
Все, ви зможете самі, наприклад, якщо вам захочеться напилити штучним снігом, але просто ялинка, якщо вона буде або зелена, або блакитна, вона буде більш універсальна для вас. Ви зможете її прикрасити кожного року так, як вам захочеться. Клас. Так, у нас є ще декілька претендентів на вашу квартиру. Взагалі претендентів багато. Так, це яка приблизно ялинка? Це ялинка також з плівки ПВХ. Я просто здалеку навіть бачу. Вони, перевага ялинок з плівки ПВХ, що вони завжди будуть виглядати такими, знаєте, дуже-дуже густими за рахунок свого матеріалу. Так, як і соснові ялинки, як і жилки ПВХ, вони все рівно будуть дуже густенькі, виглядати пухнастенько. Ага, тобто для пухнастості беремо такі ялинки. Можна, да, сміливо. Так. О, це нагадує сосну. Так, це і є сосна, прекрасна сосна. А у сосни діаметр гілочки 12 сантиметрів. Просто уявіть, наскільки вона у вас буде широка і така пухнаста-пухнаста. Причому цей матеріал не мнеться, не рветься. От ви його поставили, він сам уже все за себе, за вас зробив. Сам розкрився, сам розпушився. Тобто ви поставили ялиночку, так як ми її там скручуємо. Поставили, і вона пень. Це, да? Головне потім її назад засунути. Ого! Знаєте, скрутити. Не захочу виходити зі свята, мені здається. Але вони дуже великі, як правило, в діаметрах і дуже об'ємні. Ну, дивлячись від висоти, звісно, але треба теж враховувати цей момент. Так, зрозуміло, це не захоче покидати квартиру. А наступна? О, це вже пішли ті ялинки. Здається, якщо я правильно бачу. Зараз це сосна зі сніжком, наче. Да, о, вибачте, да, сосна зі сніжком. Це навіть не сніжок, це так виготовлена гілочка, тобто якби два кольори, двокольорна форма гілочки. Два кольори. Ну тут теж не потрібно розпрямляти, як я розумію, правильно? Ну, розправляти треба всі, просто за рахунок об'ємності гілочки вам не потрібно там, знаєте, сильно якось. Це для лінивих. Коли ви пустили гілочки і так бах, і все красиво. Аніна, для тебе ідеально. Я хотіла сказати, що для тебе, бо у тебе не ручки, а лапки. Ну це не означає, що я лінивий, розумієш? Це трошки зовсім інше. Мені здається, означає. Так, ну, а нас поки що махач закінчується, ми перейдемо. Так, ми перейдемо до теми все ж таки більше ялинок. Дивіться, ми зрозуміли, що якщо у нас є дитина і ми обираємо для своєї квартири, то краще не обирати ту, яка має таку засніженість на гілочках. Взагалі, я б радила вибирати ось такого плану ялинки, як у вас. Вони називаються литі. Це матеріал, м'який харчовий пластик. Тобто це як судочок на кухні. Він абсолютно безпечний, він не має жодного запаху, і найбільша його перевага – він не горить. Ми підпалювали багато разів. Не горить взагалі? Тобто він безпечний. Так, його, якщо підпалюєш гілочку, вона просто плавиться. Знаєте, як пластик, просто сплавиться. І при цьому ми підпалювали на відео гілочки наших ялинок, для того, щоб показати їх безпечність, і вони абсолютно безпечні, вони не горять. І це велика перевага, ви можете не переживати за гірлянди, якими ви прикрашаєте, наприклад, ялинку. Ви не можете не переживати за вашу оселю. І також вони безпечні для тварин, якщо тварин не люблять щось погризти. Ялинку буде шкода. Вони люблять їх погризти, да. Так. Звісно, ялинку буде шкода, але тваринці нічого поганого не буде. А ось якщо ми говоримо, ще ви сказали, що ці саме будуть просто плаватися. Якщо ті соснові, те, що ми дивилися з прикладом, або з оцим снігом. ПВХ, та, наприклад. От, наприклад, з плівки ПВХ, ми наші ялинки, всі, які з плівки ПВХ, вони оброблені. Тобто ми їх підпалювали, вони також не горять. Але це треба дивитись, у кого ви замовляєте ялинку. Угу. Це дуже важливо дивитись по відгукам і вже запитувати безпосередньо виробника. Ви оброблювали, а ми, ну, як чи ви обробили, і чи це безпечно? Ні, це не ми оброблювали, це ялинки нашого, наприклад, заводу, з яким ми працюємо. Тобто у них всі ялинки оброблені, вони всі безпечні абсолютно. А це обробка якось? Я не знаю, от я вам не підкажу, тому що це сам матеріал плівка ПВХ, а саме ті ялинки, які у нас, вони точно не горять, тому що ми їх теж підпалювали, нам було дуже цікаво. Але загалом от про плівку ПВХ інших виробників я, на жаль, не знаю. Давайте зараз спробуємо уявити, що ми з Олесем вибираємо собі ялинку на Новий рік. І коли ми до вас приходимо, от не знаю, що каже людина, хочу ялинку. Наприклад, якщо ви там порадите, можливо, популярними від висоти, які краще обирати, які обирають люди, і потім поетапно на що звертаємо увагу? Ну, дивіться, перше я запитаю, наприклад, яка у вас висота приблизно цікавить. Тобто, якщо у вас велике приміщення і ви хочете ялинку, наприклад, 2,50 або там 2,80, от так, під стелю, то тоді
треба одразу враховувати діаметр, тому що є ялинки, у яких на 2,80 діаметр, всього 1,40 м, а є у яких там 2 метри. І в залежності, яке у вас приміщення, щоб вас ялинка не виселила потім з квартири. Ну так. Да. Ну, беремо стандартну однокімнатну квартиру, там, де кімната 15 квадратних метрів. Тоді ідеальний варіант брати ялинку 1,80 м, максимум 2,10 м. Це чудові квартирні варіанти. Вони, по-перше, не будуть у вас займати багато місця, а по-друге, вони будуть виглядати як повноцінні, красиві, великі ялинки. І я думаю, що це буде найкращий варіант. А ось якщо ми потім обираємо, от ви сказали, звертати на увагу, краще обирати литі, на що ще звертати увагу? Можливо, кріплення, можливо, гілочки? От по литим ялинкам, насправді, є два варіанти їх зборки. Є ялинки, які розпушені як ваша, тобто це коли всі гілочки відгинаються ручками від стовбуру. Угу. Наприклад, ви ставите в підставку і далі опускаєте гілку і красиво розпушуєте кожну. А є ялинки, наприклад, на металевих крабах. Це така технологія, коли як парасолька. Ялинки гілки кріпляться до стовбуру такими спеціальними шарнірами. Ви перевертаєте ялинку, і всі гілочки так розкриваються самі. А це довговічний? Так, абсолютно. Єдине, що, ну, звісно, не треба ламати краби, але в принципі, вони абсолютно надійний механізм. Цей механізм дуже спрощує життя, якщо, наприклад, ви вибрали велику і широку ялинку, ви всього один раз розпушуєте кожну гілочку, і всі наступні роки ви дістаєте з коробки, ставите, і у вас ялинка готова. Ну, максимум поправити щось. Ви сказали, дістаєте з коробки. Після Нового року ми будемо їх пакувати назад в коробки. Як правильно зробити так, щоб вона не пошкодилася? Якщо ялинка такого плану, як у вас, тобто коли всі гілочки ви самі відігнули, а коли розпушуєте, ви починаєте знизу відгинати яруси. Коли ви збираєте ялинку, ви притискаєте всі гілочки максимально щільно до стовбуру. Одна до одної утворюється такий кокон. Угу. І акуратно пакуєте в коробочку. Зберігати все-таки бажано ялинки в коробках і в теплому сухому приміщенні, тобто на балконі під снігом. А чи варто їх обв'язувати ниткою? Ось таких багато хто це робить. Ну, це, мабуть, роблять для того, щоб її засунути в коробочку, якщо велика ялинка широка. Але, в принципі, достатньо, щоб ви її щільно склали. А скажіть ще, будь ласка, як ми проговорили про квартиру, наприклад, про однокімнатну, якщо обираємо для вулиці, ну, подвір'я там теж невеликий участочок, але тут більше підібрати так, щоб під снігом, під дощем вона не псувалася. Є ялинки спеціальні вуличні, вони, як правило, вважаються там висотними, йдуть від 3-4 метрів, а у них інша конструкція. Тобто, наприклад, ялинки, які для будинку, ялинки, які, наприклад, звичайні, які у нас продаються, не вуличні, я б, мабуть, не радила ставити на вулицю, адже підставка у кожної ялинки розрахована, наприклад, під її висоту, під габарити. Якщо це ялинка, яка, наприклад, має бути в квартирі і в приміщенні, у неї не буде настільки надійної підставки, її може перевернути сильний порив вітру або сніг. Ну, наприклад. Тому вуличні ялинки, якщо ви ставите на площі, на подвір'ї, на відкритому просторі, це треба краще брати вуличну ялинку. У неї буде максимально надійна підставка, яка буде розрахована під всі можливі погодні умови. І ця ялинка буде безпечна, вона не перехилиться, не перевернеться. А якщо брати студійні варіанти, бо, наприклад, дуже багато є студій, які мають величезні стелі і так само освітлення, щоб чи це псує, чи це не псує. Ну, дивіться, у нас є ялинки і по 3,5, і по 4 метри. Вибрати ялинку дуже легко. А який кольор обрати, там, блакитний чи зелений, можна в залежності від того, що ви хочете. Так, ну тепер ми вже розуміємо, що щоб обирати ялинку, потрібно звертати увагу на те, де ми хочемо її ставити, від розміру і потім вже з моментів якості. Ну, взагалі починається з моментів якості. Ага, навпаки. Давайте все-таки з моментів якості. Тому що ця ялинка буде, наприклад, якщо це в будинку, вона буде з вами жити в одному приміщенні. І це має бути однозначно якісна ялинка. А зараз, якби, світ переходить в екостиль і відмовляється від пластику і тому подібне. Але в цілому і вирубувати ліси – це також погано. Да. Чи є більше популярності на штучні ялинки, чи все ж таки зараз популярність на живі ялинки? З кожним роком все сильніше збільшується популярність на штучні ялинки. Ви можете потім свою штучну ялинку через 20 років здати на переробку. Ну, це ж пластик, можете його переробити. Але все рівно ви врятуєте якусь ялинку, тому що ялинці росте довго. В принципі,
штучні ялинки, вони також і економічні, адже ви купуєте ялинку, лита ялинка може прослужити в середньому 15-20 років. Абсолютно спокійно, вона не втратить свій зовнішній вигляд, вам не доведеться міняти її через 2-3 роки. Відповідно, це гарна інвестиція, в принципі, в наступні нові роки. По-друге, литі ялинки, чесно кажучи, іноді набагато красивіші, ніж справжні. Тому що, ну, на жаль, щоб ялинка виросла там 15 метрів і була така казково красива, їй потрібно дуже багато часу. А якщо ви купуєте ялинку, наприклад, 2-3 метри висотою, вона вже буде, знаєте, як надзвичайно красива. Ми ж знаємо, правда, що якщо взяти звичайну ялиночку, це ж може бути, поставимо, давайте, гарнішою стороною, і там її прекрасно, бо ця сторона там ялинки не ідеальні, просимо поставити десь під стінку. Да, але якщо, наприклад, штучна ялинка, ви можете її ставити де завгодно. І, до речі, у ялинок таких, як у вас, можна розпушити гілочки по-різному. Тобто, наприклад, якщо ви ставите біля стінки, можна гілочки перевести вперед для того, щоб додати об'єм. І взагалі штучними ялинками дуже зручно, що ви можете щороку розпушувати і прикрашати їх абсолютно по-різному. І це буде одна та сама ялинка, але виглядати буде щороку абсолютно по-різному. А дивіться, така ситуація. Я собі купив на студії 4,5 метри ялинку, а потім я вирішив її забрати собі додому. Чи зможу я її там якось обрізати під свої стелі? Ой, знаєте, це питання, яке я за цей тиждень чую 10-й раз. І, на жаль, ми не радимо нашим клієнтам різати труби, тому що, на жаль, труби, конструкція ялинки і підставки, вони розраховані під кожну окрему ялинку. Тобто ми не можемо гарантувати, що обрізання труби і нижнього яруса або верхівки збереже зовнішній вигляд ялинки. Угу. Слухайте, а давайте зараз повернемося трішки до вас, як до людини, яка теж готується до нового року. Скажіть, ви вже поставили ялинку? Якщо так, то яку обрали? Ну, в мене є ялинка, вона штучна, вона блакитна, вона дуже гарна. Мабуть, тому що, я не знаю, чому я обрала блакитну, якщо так сказати. Вона виглядає максимально натурально до блакитної ялинки. І в мене в саду біля дому росте блакитна ялинка. Вау! Так сказати, завели друга, так? Тепер у неї є брат або сестра. Да. А ось скажіть, як взагалі будете прикрашати цього року? Можливо, ну, ви як, через те, що ви весь час з ялинками, можливо, ж ви знаєте, як їх покращити, чим? Бо дощики зараз вже відходять, гірлянди теж змінюються. От що, наприклад, зараз ви спостерігаєте привабливіше буде для ялинки? Ой, ви знаєте, зараз на ринку з'явилися стільки різних красивих прикрас для ялинки. Наприклад, є кульки з світодіодними елементами, ті, які з підсвіткою. І, до речі, таких кульок на ялинку потрібно небагато, але всередині, наприклад, може горіти свічка цієї кульки. І, в принципі, можна в стилі мінімалізм вибрати дуже гарні іграшки, і не потрібно вішати дуже багато, а можна брати трошки, але дуже гарні. А що стає антитрендом? Те, що ні в якому разі не вішати, якщо ви хочете бути... Може, дощик? Дощик. Дощик. Ех! Що сказав? Викидаю. Ну, якось дощик дійсно насправді відходить. Особливо, якщо є вдома домашні улюбленці, які люблять цей дощик жувати. Вони його люблять жувати. А от, в принципі, якщо ми заговорили з домашніх улюбленців, є у них така, знаєте, улюблена звичка залізти десь отам в гілочки і сидіти. Їм, наприклад, не буде шкідливо, якщо не будуть гризти саму цю литу ялинку або пластикову? Лита абсолютно безпечна. Абсолютно безпечна, їм нічого не станеться. А до того ж, наприклад, у ялинок, які є у нас, у них дуже надійні підставки з фіксаторами. Ви фіксуєте, і ваш улюбленець не перекине цю ялинку. Але якщо вже він перекинув ялинку, ну, ми ж знаємо, що собачки бувають не ось такі, а бувають і ось такі від землі, коли боїся, що він тебе не збив, а якщо з ялинкою, це взагалі. Чи поламається, чи не поламається ялинка? Не поламається. У литих ялинок, ну і взагалі у ялинок, які у нас, у них дуже міцний і дуже надійний металевий стовбур. Якщо це ялинки такого плану, як у вас, всі гілочки максимально надійні, спаються до стовбуру, вони не повідлітають. Всередині пластикових гілочок завжди є металевий дріт. Тобто та основа гілки, щоб гілочка не ламалась. Відповідно, ваш улюбленець не поламає нічого.
Ну, тільки іграшки поб'є вам. Мені дуже приємно, що наші ялинці сьогодні пролунало більше компліментів, ніж мені від Ангеліни за всі ефіри. Ось, дякуємо ще раз вам за те, що ви допомогли нам обрати ялинку і підказали. Ми хочемо на завершення попросити вас підсумувати, знаєте, так, дуже тезисно. Отримаємо, наприклад, рекомендації, на що треба звертати увагу людям, які зараз попрямуватимуть вже за ялинкою. Ну, по-перше, якщо ви обираєте ялинку, все-таки, мабуть, я раджу брати саме литу ялинку. Їх дуже велика кількість, дуже великий вибір і в ціновому діапазоні. І вони йдуть від 1,20 м до 4 метрів. І ви зможете точно обрати собі безпечну, надійну, довговічну і красуню, яка буде виглядати повністю як справжня. Ми вам неймовірно вдячні. Ми нагадаємо, що з нами сьогодні була Валерія Немировська. Ми говорили саме про ялинки. Вона власниця інтернет-магазину. І якщо ви зараз займаєтеся питанням, яку ж ялинку обрати, переходьте на YouTube-канал «Правда тут» і подивіться від початку до кінця наше інтерв'ю. А після того, як ви вже собі взяли поради, яку вам ялиночку краще поставити, знаєте, куди звертатися і просто купуйте, яка вам сподобалась. Дякуємо вам за перегляд цього відео, і ми і надалі будемо дивувати вас якісним та корисним контентом. А ви будьте разом з нами. А щоб бути разом з нами, потрібно підписатися, поставити вподобайку, натиснути дзвіночок і нічого не пропускати.